І просто зараз Вищий антикорупційний суд України розглядає клопотання про арешт колишнього судді Дніпровського райсуду Києва Миколи Чауса, того самого, на городі якого знайшли банки з грошима, якого викрали в Молдові і який знайшовся на Вінниччині. На засіданні перебуває наш спеціальний кореспондент Орест Дрималовський. Він з нами на прямому зв'язку. Оресте, доброго дня. Що відомо на цю хвилину? Чи ухвалив вже суд рішення? Оксана, привіт. Сьогодні в антикорупційному суді справді небувалий ажіотаж. Тут, ви бачите, десятки телекамер. Усі чекають, коли суд розгляне клопотання НАБУ про арешт Миколи Чауса. Сам суддя втікач вже у судовій залі, але засідання відбувається за зачиненими дверима у закритому режимі. На цьому наполягала Служба безпеки України, таке клопотання направило до суду, а також адвокати самого Миколи Чауса. Бо, за їхніми словами, деталі цієї справи, деталі вивезення Миколи Чауса з Молдови і його подальшого перебування в Україні можуть мати ознаки державної таємниці. Ми поспілкувалися з адвокатом Миколи Чауса перед початком засідання. Він зазначив, що останні два місяці його підзахисного катували. Він був прикутий до ліжка. До вивезення Чауса з Молдови, куди він втік, іде і до його катування вже в Україні, як вважає захисник колишнього судді, причетні українські і навіть закордонні спецслужби. Я вважаю, що відносно нього здійснювалося катування. Він більше 50 днів, ну, за його словами, був прикований до ліжка, йому не давали вставати тільки в туалет, йому не давали більше місяця митись, постійно там включали-виключали світла. Я вважаю, що в цій справі замішані всі наші спецслужби, і не тільки наші, а й спецслужби іноземних країн. Микола Чаус перебував у міжнародному розшуку і з 2016 року переховувався у Молдові, де попросив політичного притулку, але йому відмовили. А кілька днів тому Чауса знайшли у селі Мазурівка на Вінниччині. Він начебто сам прийшов до сільради, був лише у спідньому та голодний. Голова сільради передав знайду співробітникам СБУ. Нагадаю, НАБУ ще з 2016 року розслідує вимагання та одержання Чаусом великого хабаря. Тоді ж у нього на городі викопали банки з грошима всередині. Скандальний суддя і раніше ухвалював чимало сумнівних рішень, підпадав під люстрацію. І ось після років розшуку його ім'я знову виринуло цьогоріч у квітні. Чауса у Молдові викрали невідомі. ЗМІ повідомляли, що це могла бути операція українських спецслужб. Яким чином суддя через 4 місяці після зникнення опинився голий і босий у селі на Вінниччині, ані адвокати, ані прокурори наразі не розголошують. Чи триматимуть Чауса за ґратами на час розслідування, як цього вимагають прокурори, теж наразі невідомо, бо засідання ще триває. Ось такі новини на цю хвилину, Оксано.